А ніхто на мене не ставив. Мені було 30 років, і я вирішила вперше підсвяткувати. І Боже, Боже, це було моє перше, ну, дорогезне святкування. Був тоді ще клуб. Аня Трінчер виступала. Її ще... Десь виступала на пологах своїх. Її ще не було. Ще в проєкті не було. Її не було. Ще тоді в Києві були папараці, люди фотографували. А Сача була? А Сача була. А Сача навіть не брала інтерв'ю, вона танцювала з Козловським. Та ви що, і Козловський був? Там було просто... А можна ще пару інсайдів, так цікаво. Потапщини йобнувся, ну там все було. Ні, ну ти давай теж, це не так давно було. Коротше, ну, правда, я потратилась. Я потратилась. Ну скільки? Не пам'ятаю. Тепер, ну, знаєш, тоді скільки? Долар був по скільки? Да. Маш, скажи в гривнях просто. Долар, зараз це буде можливо, був скільки? 5, можливо, він тоді. Ого! Та ні. Ну, ні, ну не 5.